Друзі, всім привіт! Ось ми і досягли кульмінації цього YouTube-каналу. Зараз в нас наступні 4 відео – це буде контент про емпатів і для емпатів. Я сама клінічна емпатка. І вже рік я з моїми супервізантками досліджую цю тему дуже-дуже глибоко. І ось я вам готова презентувати брильянти перевіреної на практиці інформації. Емпати – це люди з дуже-дуже теплим, гарячим, рожевим серцем, сповненим любові. Це єдині люди на землі, які здатні до справжньої дружби, до того, щоб будувати стосунки на рівних. Але це психопатологія. Адже емпати, так само як і нарциси, беруться через психологічні травми, тільки таким шляхом. І емпат, як і нарцис, це поняття суто про стосунки. Тобто нарцис може бути прекрасною людиною, типу яким-небудь завідуючим відділенням, чи ротним, дуже крутим. Але в стосунках він буде піддавати тебе емоційному, паразитизму, емоційному аб'юзу. Він буде сосати з тебе негативні емоції і маніпулювати ними. І так само емпат. В житті це може бути хто завгодно, але в стосунках це людина, якій дуже-дуже легко, відповідно, проявляти емпатію, підтримувати, хвалити, давати любов, милосердя. Вони щиро підтримують, вони гіпервідповідальні і вони дають дуже-дуже багато мазерінгу. Але в стосунках їм дуже важко критикувати, відмовляти, виражати злість, надавати негативний зворотній зв'язок і просити про задоволення своїх потреб. І це дуже сильно псує стосунки. Це псує людині самій життя, тому що вона назавжди залишається нещасливою і недолюбленою. І це дуже шкідливо і погано для її партнерів, тому що це заважає їм розвиватись. Емпати беруться внаслідок таких травм, як травма покинення. І от взагалі, якщо ви хочете дослідити тему емпатів, просто дивіться всі відео зі мною. Отакі я робила собі рескрипції. Мої травми – це пряме відображення того, як формуються емпати. Тобто, це травма покинення, коли тебе кидали на якийсь час. Там ти не вмієш виражати злість і просити про задоволення своїх потреб. Далі, емпати – це жертви нарцисичного аб'юзу. Емпати – це всі травми, де ти був самотнім. І от сьогоднішня рескрипція, вона якраз буде про це. Це хрестоматія того, як формується емпат. В емпата розривається з собою емоційний зв'язок, і він не може себе любити. І от коли я приходила на цю рескрипцію, я Дар'ї кажу, я вважаю, що в мене є травма парентифікації, тобто, що я задовольняла своїй мамі її емоційні потреби. І це теж одна травма, через яку формуються емпати. Тобто вони вже в дитинстві відчувають до своїх батьків жаль і тривогу там, де мали би відчувати злість. І там в них просідає кордон. Тобто в емпатів проблеми з кордонами. Давайте зараз подивимось на якраз емоційну діаграму емпатів. Да? Тобто я вже сказала, що це люди, які здатні дружити і любити. Тому що в них в дитинстві був такий досвід, от навіть, наприклад, мене там, да? Мама кидала, їй не було 4 місяці. Але потім, коли вона приїжджала, вона сама зі мною дуже якісно дружила і проявляла до мене емпатію і любов. Вона сміялась з моїх жартів, вона там питала мене, яким я хочу стати, коли виросту. Вона була зі мною дуже ніжною, вона читала мені книжки, вона мене обіймала, в нас було багато тактильного контакту. Це було в віці з 3 до 6 років. І плюс в мене там ще були бабусі, дідусі, Лариса, які також мені давали емпатію. Тобто емпат від нарциса відрізняється тільки тим, що в емпата в дитинстві був, попри його травми, ще і справжній досвід дружби і любові. А в нарцисів його просто не було. Тобто там вони були більш самотніми, повністю самотніми. Да? Тобто ніхто на їх адресу якраз емпатії не проявляв. Також в емпата внаслідок оцих от травм, коли він мав відчувати тривогу і жаль до мами чи до тата, там в нього не сформувалась злість, і тепер це така гіпервідповідальна людина в стосунках, в якій емпат, він не розуміє, що в нього в самого немає цього кордону, тому що він не досліджував тему, чого я хочу, чого я не хочу. Я знаю, чого я хочу, чи не знаю. І там по цьому кордону має проходити злість. До речі, вся ця інформація в мене вже є на Патреоні, я її трошки швидше там встигаю викладати, ніж на YouTube. Тому підписуйтесь на мій Патреон, там вже є декілька відео про те, як емпатам спілкуватись з нарцисами, про те, як емпатка пропрацьовує свій жаль до тата, там, де в неї просідає кордон. Коротше, вся інформація про емпатів також дублюється і на Патреоні чисто клінічно. Також в емпатів є недолюбленість і образи, які свідчать
про незадоволені емоційні потреби. Відповідно, в наступних відео я буду розповідати про те, як ці образи висловлювати в ненасильницькій формі, і як травми недолюбленістю пропрацьовувати, і як вибудовувати кордони. Тобто наступні відео з плейлиста про емпатів будуть про те, як усунути свій емпатичний захист. І це перше, що ми зробили з моїми супервізантками рік тому. Я їх попросила, щоб вони виписали мені, в чому проявляється їх емпатичний захист. Тоді всі дізналися за модель КПТСР Піта Волкера, почали по ній працювати. Супервізантки мені це вислали, і це дозволило їм вже цього емпатичного захисту позбутись, але тільки на 20%. Тому що 80% це проявляється саме в близьких стосунках. Коли ти не можеш людину критикувати, от я працюю психотерапевтом 13 років, і в мене були до цього стосунки з нарцисами, я, відповідно, для них була емпатка, там я зазнала поразки, і тепер, коли я маю щасливі стосунки з емпатом, в мене все одно час від часу включається цей емпатичний захист, тобто я 13 років на когнітивному рівні вчусь в стосунках висловлювати злість, критикувати і просити про незадоволені свої емоційні потреби, але тільки після рескрипцій емоційна констеляція сама змінюється, і це природнім дуже чином виходить в тебе. Наприклад, от в цій рескрипції сталося таке, що в мене дуже виросла планка самоповаги до себе. І Дар'я мені сказала такі волшебні слова про те, що я несу відповідальність за свою маленьку дитину, вона там наприкінці мені буде показувати метафоричну картку. І це було для мене самим таким теплим інсайтом і дуже-дуже ефективним. І я зрозуміла, що відповідальність за мою дитину – це найкраще, що я можу їй давати в кожен момент часу свого життя. І в цьому було стільки багато любові і стільки ніжності. І взагалі я вам хочу сказати, що Дар'я Лапшина – це мама рескрипцій. Вона мене познайомила з рескрипціями, коли вона мені робила рескрипцію на сексуальне насильство на поцілунок дідуся. Я думала, що я просто з демонстраційною метою буду це викладати на YouTube. Але рескрипції, вони, правда, настільки глибоко змінюють життя. І я бажаю кожному з вас щиро хоча б 3-5 рескрипцій в житті таких пройти. Тому що воно емоційно всередині змінюють все. І з кожним разом стає набагато більше безпеки, набагато більше любові, чи набагато більше емпатії, чи набагато більше самоповаги, захисту себе і відповідальності за себе. Да, тобто сама головна сутність психологічних травм, вони в тому, що ці травми розривають наш емоційний контакт з самими собою. І в рескрипціях чи в ЄМДР-техніках він глибоко відновлюється. Тому схема лікування емпатів така. Перше, описати параметри свого емпатичного захисту і позбутися його. Ви вже на 20% менше будете емпатом після цього. Друге, це рескрипції, які глибоко змінюють цю емоційну констеляцію. Третє, це по діаграмі емпата зрозуміти, де в тебе утікає кордон, і поставити злість замість жалю та тривоги. Про це все в мене будуть окремі відео. І також потім ще буде декілька відео про те, як емпатам правильно спілкуватись з нарцисами, як бути емпатами і психопатами. Адже за вами тягнеться десятирічний і по декілька десятиріч шлейф з вашого життя, де вас експлуатували чи продовжують експлуатувати нарциси. І саме головне, в чому шкідливо бути емпатом, це в довгостроковій перспективі, тому що буде страждати ваше здоров'я. Навіть якщо вам дуже легко і приємно так от любити зараз, поки вам там 30-25 років, то ви маєте розуміти, що коли вам буде 60 років, ви маєте дуже великі ризики роздати себе настільки, що у вас буде погане здоров'я, ви можете захворіти на рак, адже хронічний стрес і кортизол, які виділяються з кори наднірникових залоз, і цей хронічний стрес десятиріччями, і виброс гістаміну з тучних клітин, воно це все призводить до того, що у вас можуть бути якісь дуже небезпечні хвороби. Да. Потім, якщо ви жертва нарциса, ви можете легко стати алкоголіком чи наркоманом, чи ви присядете на антидепресанти, чи вас просто доведуть до депресії, деяких доводять до суїцида чи до психіатричної лікарні. Тому 3-4 відео в нас буде присвячено також і тому, як емпатам спілкуватись з нарцисами. Отже, в'є до перегляду. Зараз вашій увазі відеозапис рескрипції, яку мені в якості клієнтки, емпатки клінічної проводить Дар'я Лапшина. Ми з нею будемо аналізувати мій
емпатичний захист. І я думала, що причина полягає в тому, що я задовільняла емоційні потреби своєї мами-нарциски, але насправді причина, от бачите, от магія рескрипції, вона в тому, що поки в рескрипцію не зайдеш, ти ніколи не зрозумієш, про що там насправді буде йтись. А правда була в тому, що я зазнала такого досвіду самотності внаслідок емоційного відкидання, що в мене розірвався емоційний зв'язок з самою собою. Це був просто шок, коли я психічно не змогла витерпіти біль, і потім в мене зв'язок з собою настільки розірвався, що мені треба було любити себе через інших. Ще один дуже важливий пункт, який я зрозуміла, що якщо я хочу бути щасливою в цьому житті, а емпати – це люди, які реально здатні до любові і до дружби, я маю своє оточення формувати не тільки з невротиків, тобто просто пригнічених провиною людей. Я маю своє коло спілкування будувати саме з емпатів. Тобто це дуже добрі, розумні, класні люди, здатні до того, щоб віддати мені стільки саме любові, скільки можу віддавати і я. І це єдина робоча арифметика для емпата. Емпати мають тусуватися з емпатами, також ставати емпатами і психопатами. Очікую найближчим часом побачити озброєних емпатів-киян, які підходять до мене і дякують мені. Я вас дуже всіх люблю, цілую, обіймаю. В'йо до перегляду. От прикольно, до речі, що не тільки в мене зараз, а і у всіх прям пропрацьовка йде саме цієї теми. Це експлуатація, така емоційна експлуатація з боку мами. Вона реально мені псує стосунки близькі. Тобто, коли якась інфантильна людина, не будемо називати по імені, страждає від чогось, від того, наскільки вона безпорадна, не може вирішити свої проблеми в житті, їй прям щиро погано, вона приходить до мене, як до свого партнера, і я починаю включатися, давати ще більше любові, емпатії, підтримки, беру на себе всілякі справи, там, які треба брати, і, значить, цю людину... так от просто, замість того, щоб, наприклад, мені її покритикувати, сказати там, слухай, не знаю, постав собі там все в голові на місце, і все буде чікі-пікі тоді. І просто, відмовитись, що це мене не стосується. Я просто забиваю на своє життя, тобто в мене вже не вистачає ні уваги, ні сил, ні ресурсу на те, щоб там грати на піанінку, там ходити на вокал, там, просто от робити свої якісь справи, да, чи навіть займатися роботою. Я от просто займаюся цією людиною. І таке вже неодноразово відбувалось просто в моєму житті. Тобто граєш в рятівника? Да, можна так сказати, якщо прям дуже грубо. Так, прям дуже так грубо. Типовий сценарій трикутника Карпмана: рятівник, агресор і жертва. Для тебе ця роль, я так розумію, вона звична? Звично. Угу. Я навіть пам'ятаю той епізод, який, як мені здається, був найбільш таким, тобто їх було декілька. Перший, це коли моя мама збиралась вийти заміж за відчима, за нею почав ухажувати якийсь чел. І вона мені каже, це вони на той момент зустрічались місяць, напевно. І вона каже, слухай, от є такий чоловік, Віктор Блінов, і починає мені описувати його параметри, мені 6 років. І вона каже, як ти думаєш, мені вийти за нього заміж чи ні? Це подається під соусом того, що чи мені сподобався такий тато, чи ні. Насправді, що я прекрасно розумію, що це людина в мене, як людина прийшла до психотерапевта і в нього питає, що мені робити в житті. Другий такий епізод – це коли вони одружились, народили дитину, мені років 9 чи 10, вона розуміє, що він тиран, він її жорстко аб'юзить, він орет, для неї це ненормально, поки що спочатку було. І ще він розбив кулаком скло. Там була двері зі склом, в нього був якийсь, мене в цей момент не було, я не була присутня. Мама тоді така, охо-хо. Тобто вона зрозуміла, що, напевно, їй треба було розлучитись. І потім він почав там кричати, ображати нас з нею, їй було дуже важко. В общем, вона зрозуміла, що він не дуже емоційно там адекватний, доступний і все таке, і не буде вона з ним щаслива. І першим ділом вона що робить? Йде до мене
і каже: там, ну, от один раз він її якось дуже сильно образив. І вона до мене приходить і каже: от він мене образив, типу, він такий, сякий, поганий, напевно, мені треба розлучатись з ним. І я кажу: да, давай розлучатись, давай зробимо там то, сьо. І просто, от як по табличці стратегії прийняття рішень, просто найкращі там психотерапевтичні методики, і там чух, давай зробимо це. Скільки тобі років було, вибач, стой тут. Скільки було років повних? Ну, 10, давай скажемо. 10. Угу. От, і я кажу: ну, вона там каже, типу, от ж в мене тепер вже не одна дитина, а дві на руках, що ж я буду робити? Я кажу: да нічого страшного, виростим, типу, ну, от прям, не знаю, мені здається, я реально тоді казала, що саме головне, щоб не було аб'юзу, а справитись-то можна з усім, типу, треба від тиранів уходити. Ну, тобто, я їй просто адекватно, типу, казала ситуацію. Я кажу: нічого страшного, я тобі буду допомагати там з Ігорем, ну, з маленькою дитинкою, типу, все будемо там розподілимо якось обов'язки, там, ну, з усім ми впораємось якось, ну, в житті що, ситуації різні бувають, якби, ну, а що ж ти будеш свою гідність, типу, порушувати? Ну, в общем, я їй отак от все там чи там пропонували різні варіанти, от, ну, і підтримували її, все. Ну, і плотно в цей момент вже на мене почали навішувати всі абсолютно штучки, типу, я мила підлогу кожен день, щоб Ігорьок дишав свіжим повітрям, щоб не було йому пильно. Я мила в чотирьохкімнатній квартирі. Я повністю від нуля і під ключ брала участь в житті цього Ігорка, свого молодшого братика. Тобто від зміни памперсів, подгузників, стірки ще подгузників, які були не памперсами, пілінання, як розігріти там якусь їжу, підігріти молочко, там і все таке. Тобто я могла бути повністю нянею. Потім я його відводила в дитсадочок, в дитсадочок, з дитсадочку, вчили з ним всі вірші, знала, чому у Валєри, його друга, в дитсадочку заклеєне там одне око. Ну, коротше, типу, повністю брала в його житті участь, ну, по факту, як мама. Да. От, потім, що я ще робила? Я їздила до своєї бабусі, маминої мами, на дачу, тому що вона була така нарцисіха. Вона змушувала мою маму, щоб вона їздила до неї на дачу і пахала. Моїй мамі було впадло і влом, і вона посилала замість себе мене. Типу, ну і могло бути таке, що типу, от з понеділка по п'ятницю я дуже жорстко вчусь, тому що мені треба тільки на п'ятірки, і це з мене вимагає моя мама. А потім я повертаюсь додому, значить, перевдягаюся в бомжиху і їду на дачу в п'ятницю увечері, наприклад, і в неділю увечері я приїжджаю повністю обгоріла, тому що там температура 40, сонце палить, там нема тіні, це ну, така жорстка дача, там 20 соток. Ми там я прям як негр на плантаціях працювала. От, і Угу. приїжджаю обгоріла. В мене починається температура, тому що я обгоріла. В мене помазали там сметанкою, і на наступний день я вже в школу йду. Ну, типу. Ого. Ого. Слухай. Ну і плюс, чим закінчилася ця історія, значить, що мама отак от мені все розповідає, і мені ж боляче ще стає за неї дуже сильно. Типу, я реально включаюсь, це моя мама, це моя рідна людина, а в мене в цей момент вже близького контакту з нею не було, тому що вона для мене просто як от зірка, яка погасла, отак от, вона мене просто Угу. виключила. Вона мене виключила зі свого життя і себе виключила з мого життя. Хоча ми жили разом, але емоційного контакту зі мною в неї взагалі не було. Типу, вона мене просто заігнорила, коротше. Коли вона народила якраз от Ігорка, тобто от в неї вся увага була в нього. І от я прям пам'ятаю цей епізод, коли вона його народила, і мені 9 років, і я взагалі не розумію, що мені робити. І я почала читати книжки. І я прочитала свою першу книжку сама «Маленький принц», і я сиджу, ридаю просто. Сама не розумію, що я ридаю, ну, але мені себе так шкода, і мені так самотньо, дуже сильно ридала, прям чуть не померла, я не знаю. От, ну Ого. і я зрозуміла, що все, тепер я буду сама. І тут, коли мама до мене приходить, і вона так жаліється, і все таке, і я думаю, ну, напевно, зараз ми знов будемо тоді разом. От, я починаю там все включатися в цю ситуацію, все, ми, значить, домовились, що буде вона від нього ходити, все в нас буде добре. От, І да. таке. І на наступний день вона така приходить, як будто нічого і не відбувалось. І я кажу, Помирились. а що таке? Мгм. Да? Він каже, ну. Прийшов до мене на роботу, приніс цвіточки, і я якось так подумала: та ну ладно, вже що?
І, типу, знов таки повний мене ігнор, типу, що мене немає, і абсолютно не потрібна. І вона просто займається там далі якимись своїми справами, там Ігорьком, в них знов гарні стосунки. Я ще, типу, в ахуї просто. Угу. Боже мій. У мене таке відчуття, таке, як, знаєш, зайвий, такий третій зайвий, як то кажуть. Абсолютно зайвий. Мгм. Да. Слухай, а чим займалась мама в цей момент? Вона там працювала, можливо. Що? Вона працювала з Мгм. медекспертом. Її мама влаштувала на роботу, тому що вона сама, ну, не знаю, що ти її послухала там, ну і пішла на цю роботу. Ух ти. Вона Угу. дуже інфантильна, така не самостійна, їй дуже важко приймати рішення. І вона от хотіла в когось вчепитись, щоб їй просто допомагали виживати. Ну, така залежна співзалежна тереном. Залежна, співзалежна. Мгм. Слухай, шкода. Шкода, що так. А ось саме на цей моменті, коли ти уникала в книжки, да, коли народився твій брат, ти так почала про це казати, аж у тебе голос змінився. Мгм. Можливо, ми з цього моменту і війдемо в розкрипцію? Да? Давай спробуємо. Готова? Давай попробуємо. Давай, попробуємо. Давай. Мгм. Заплющуй очі. Ми з тобою будемо заходити не з безпечного місця, а одразу. Роби глибокий вдих та видих. Ми з тобою вдвох зараз по місточку спогадів відправляємось в ту саму кімнату, де сидить Женя і читає маленького принца. Опиши мені, будь ласка, що ти зараз доросла бачиш, нібито ти дивишся кіно. Вона сидить на підлозі, вона така хороша, така розумна, в неї такі великі очі, і в неї такий прям гострий розум. І вона ще дуже любознательна і весела, і всього так хочеться, і ну, не знаю, просто і гратись, і отримати якусь насолоду від життя. В неї дуже петлівий ум. Це А ти мені вона сидить така, ну, типу, не знаю, як це сказати, в позі Будди на підлозі. І читає книжку, яка теж на підлозі, і вона просто повністю нею поглощає просто як їжу. Мгм. Окей. Ти мені сказала, що ти так плакала в той момент, маленька Женя так плакала в той момент, що нібито не померла. Угу, Тому що зараз ти мені розповідаєш нібито з захисника. угу. Це я Yes. просто ще читаю, типу, це ще не. Так професійно, тако, і позитивно офарбована, знаєш таке. А мені все ж таки хочеться, щоб ми цього захисника, цю поляну, да, який є, ми його трішечки Да. посунули, хай він тут поруч з нами постоїть, да, теж подивиться, ми не завчиняємо шкоди, ми навпаки робимо маленькій Жені краще. Що зараз бачиш? Коли вона вже ридає. Да, да. Ну, вона ридає, як дуже сильно так буває,ридають люди і вже всхліпують так. Отак от, і от просто таку безісходність вона відчуває. Вона одна в кімнаті, Да. нікого не. Що тобі хочеться зараз зробити? Ну, я знаю, що мама і Ігор маленький, вони там в іншому кінці якби квартири, тобто вони мене не чують, але вони там, типу, відпочивають чи сплять, чи ще щось таке роблять. Ні, Тобто ні, вони є мені десь там. зрозуміло. Окей, окей, хай вони є. Що Мгм. саме тобі, коли ти бачиш цю картину, що ми з тобою стоїмо в цій кімнаті, ти бачиш маленьку Женю, яка плаче навзрити, всхлипує. Що зараз тобі хочеться зробити? Вона абсолютно самотня. Боже, ну, звісно ж, мені хочеться до неї підбігти, схопити її на руки і почати її
гойдати, так чуть-чуть заспокоювати, можливо, якось протипірувати, так от постукати чуть-чуть, ну, якби похлопати, ну, от похлопати її так от по спинці, погладити по голові і так погойдати, просто заспокоїти її, вона вже бідна дитина просто в істериці. Іде Женя до тебе на ручки. Звісно. Да. Звернись до неї від першого обличчя. Каже, Женечко, йди до мене. Женечка, що сталося? Мгм. Мгм. Вона така каже: мене більше ніхто не любить. Так, так. Що хочеться відповісти їй? М, Ну, я її люблю. Ми тебе любимо. Так. А якщо напряму, якщо ми уявимо, що ти зараз звертаєшся саме до цієї дитинки напряму. Каже, Женя, що з тобою сталося? Що з тобою відбувається зараз? Чому ти плачеш, дитино? Ну, от вона каже: тому що мама мене не любить. Я їй не потрібна. Вона народила собі іншу дитину, в неї почалась інша, типу, ну, інше життя, якийсь інший мужик, взагалі інше все, їй просто не потрібно. Вона мене просто, ну, типу, як Мгм. забула. Типу, я є, ну, як тіло, але їй на мене повністю пофіг. Вона абсолютно, ну, типу, їй на мене посрать. Женечка, зараз знаєш, що відбувається? М. Зараз відбуваються такі умовно складнощі рескрипції. Я тобі зараз поясню, чому. Ти знаходишся нібито в дисоціації і не потрапляєш в емоції. Ти мені описуєш це все когнітивно, як б воно мало бути, то дуже сильно задіяна логіка, да? Але ти не можеш прожити те, що тут відбувається. Тобто ти не потрапляєш в почуття. Як ти думаєш, що це за захисник, який тебе зараз захищає від того, щоб ти відчула всю ту біль, яку відчувала маленька Женя там? Не знаю. Мгм. Можливо, це відсторонений захисник, тому що ти так дуже відсторонено кажеш зараз. Я відсторонена кажу. Мені здається, я Мгм. дуже Так емоційна. нібито як описуєш якийсь фільм, як граєш якусь роль. М. Відсторонено граєш, ти не потрапляєш, ти і про себе так кажеш, да? Потім там в третьому обличчі. Не знаю, можливо, тому що вся особистість, яку я маю, це все є просто надбудовою над цим болем. У мене зараз гарні стосунки з цим братом, типу, і ну, я дуже люблю читати книжки. Типу, просто я зараз ще. Я можу да, казати все, що я думаю? Так, так, звичайно. Зараз почала, ну, типу, я всередині десь читаю книжку Сема Вакніна про Malignant Self-Love. І Мгм. про те, що ну, жертви нарцисичного аб'юзу, як власне самі нарциси, ну, типу, нарциси це діти нарцисів. Мгм. От, в них от цей маленький бідний комочок, оця от їх дитинка, вона окремо, і Ну, тут вони на себе роблять таке false self, там ще щось, так. вундеркінда. Ну і от в той день просто в мене почалось якби ну, можна сказати, нове життя. Ну, я Мгм. там думала, е, що якби, що мені робити, і як будто би я там померла, якби, і я подумала, що тепер я буду новою якби, людиною. Отак от. Тобто я прийняла рішення там це все якби залишити і почати своє нове життя, що я така сильна, самостійна, незалежна, що я якби сама себе буду, ну, скажімо Так. так, регулювати. Так, тобі прийшлось прийняти це рішення, тому що нема було на кого спертись, тебе ніхто не чув, ти була сама самотня в цій кімнаті. Тобі прийшлось таким чином виживати. Тому що те, що відбувалось,
то це відбувалась певна стратегія. Скоріш за все, стосунки в твоєму домі були настільки невиносимими, непереносимими, що ти просто уникала вчитання, тому що будь-яка така діяльність, коли людина почне там читати зухвало, або ще є там, це називається залежна поведінка. Да? Тобто у нас може бути хтось уходить в алкоголь, хтось в наркотики, хтось в читання, хтось в фантазії в якісь, хтось в гру, хтось в ЗОЖ, в спорт. Да? Це такий відсторонений, уникаючий захисник. І, звичайно, це було те, що тобі доступно, уйти в мір фантазії, уйти в мір книжок, щоб хоч трішечки розбавити цю невиносиму атмосферу, де тебе не бачили. І там, де ти сидиш усамотнена, маленька, з цією книжкою, і плачеш сама, ти ж не біжиш до мами, ти не просиш, щоб тебе взяли на ручки, тому що, скоріш за все, вже там ти розуміла, що не візьме ніхто на ручки, саме там. Да, що Да. приходиться проживати все це самостійно і витримувати ці інтенсивні, жахливі емоції самостійно. Це як такий прям акт горювання такий дуже сильний. І всередині нібито щось обривається потім після цього. І, звичайно, ти вже як доросла, нібито людина, хоча ти ще була дитиною, ти прийняла ось це рішення виживати, бути. Тобто ти зрозуміла, якою тобі треба стати, щоб вижити в тих самих умовах, які були. І, звичайно, там буде дуже багато дефіциту. Тому що там є звичайна дитяча потреба, яка стоїть за цим всім. А далі є звичайна надбудова. Це як такі доспіхи, які ми потім вирощуємо, щоб адаптуватись до середи, в якої ми зростаємо, щоб вижити в той середі, в якої ми зростаємо. І цих доспіхів може бути багато. Це може бути броні, каска, може бути купа зброї. Але все життя тягати на собі цю амуніцію дуже важко. В цій амуніції незручно займатися коханням, а в цій амуніції незручно спілкуватися, обійматися з друзями. В цій амуніції зручно тільки воювати, тільки воювати. І саме так ми відчуваємо себе в середі, яка для нас небезпечна, ми відчуваємо себе як на війні. Це абсолютно точно. Я саме всю дорогу там себе відчувала, як на війні. Да, так і є. Я хочу ще раз спробувати підійти до маленької Жені. Давай ти поговориш від її обличчя і понамагаєшся зануритись туди, в ці відчуття маленької Жені, саме до того, як вона ще прийняла рішення, якою їй треба стати. Да? Добре? Мгм. Давай. Женя, чому ти тут сидиш одна, дитину? А що мені ще робити? Можливо, грати, можливо, піти до своєї родини. Чому ти зараз тут одна? Мені дуже сумно. І я не хочу мамі показувати цей сум, Мгм. Чому ти щоб не її хочеш? не розстраювати. Чому ти не хочеш розстраювати свою маму? Тому що вона щаслива, в неї народилась дитина, вона цього дуже довго чекала. Не хочу омрачати її щасливі моменти. А де тут всьому ти? Ти можеш разом з нею порадіти за те, що у тебе народився братик? Ти була готова взагалі до цього всього? Ну, вона не звертає на мене уваги. Мгм. Мгм. Да, це правда так, що коли в родині народжується ще одна дитинка, то, на жаль, дуже часто таке буває, що маміна увага на деякий час тотально перемикається на немовля, тому що немовля потребує дуже багато уваги. Це правда так. І мені дуже шкода, що мама нібито не пояснила тобі, що буде відбуватись, коли народиться твій братик. У вас були розмови з мамою? Так, вона казала, що буде класно. Мгм. Мгм. Вона на мене увагу не звертає вже давно.
ще до того. Вона спочатку довго намагалась завагітніти, в неї не вийшло. Це, ну, от як вона вийшла заміж за відчима, вона так на мене увагу і припинила одразу звертати. Воно все, о, тепер треба купити телевізор, а тепер треба переїхати. Вони просто почали жити по побутовим якимось там правилам, повністю в це занурились. Вона на нього почала увагу віддавати, а про мене забула. До мене вона стала зла і критична, змушувала мене тільки, щоб я вчила уроки і Мгм. на п'ятірки вчилася. Женечка, а чого би тобі хотілося б від мами? Ніжності, тепла, Мгм. уваги, які були до цього. Мгм. До знайомства з твоїм вічимом? Угу. Мгм. Як ви любили проводити з мамою час? От, мені, наприклад, дали завдання в школі зробити якусь там поділку. Мгм. А вона застосувала креативний підхід. Ми покрасили з нею шматочки вати в різні кольори: жовтий, блакитний, зелений, рожевий, і зробили овечок. Це було мило. Ми з нею разом це робили. Ну, чи ми гуляли, вона сміялась з моїх жартів. Вона в мене питала, ким я хочу бути, коли виросту. Читала мені сама на ніч книжки, Мгм. гладила мене. Дуже чудові, теплі спогади. Я дуже радію, що вони у тебе є. Що ти підходила до мами і казала, що ти хочеш з нею проводити час, що їй не вистачає в твоєму житті. Ні, не Ні, казала? Ні. ні. Таке відчуття, що нібито ти правда не хочеш розчаровувати маму і навантажувати її ще більше. Що ти така дуже розумна дитина, кмітлива, Ні, дитина. це відчим. Він конкурував зі мною. Він коли з'явився, він почав казати: це моя мама. Мгм. Це моя Мгм. мама. Я просто А вона була його жінкою, а не мамою. Да, насправді. Іноді, правда, дорослі себе ведуть як діти малі. Да. Не відіграв він свій трикутник, да, в своєму житті. Таке буває. в нього була молодша сестра, і він її ненавидів. Якщо б М. він мав можливість її вбити, мені здається, він би її вбив. І він ненавидів мене. Ого, ого. Він абсолютно мене ненавидів. Мгм. 100% чистіша ненависть. Вся на Ну, мене. Боже, мені дуже шкода, Жень, що тобі приходилось це пережити. Скажи, будь ласка, чи можемо ми з тобою зараз піти до твоєї мами або до відчима і поговорити з ними? Ти М, хочеш щось сказати? Ну, якщо ми всі разом будемо, то можна і до відчиму Так. піти, і до мами. Супер. Давай, до кого першого хочеш піти? До відчима. До відчима. Давай, супер. Я тобі нагадую, що в мене є чарівний пульт. Ми можемо керувати зображенням як завгодно. Це наші спогади. Ми можемо робити тут майже все, що завгодно. Угу, добре? Угу. Давай, Я куди її ми? не боюсь. Супер. Окей, куди ми йдемо до відчину? Ну, на кухню хай. Давай на кухню. Він там один? Так. Що він робить? Сидить за столом, чекає, поки ми прийдемо. Окей, добре. Заходимо всі разом на кухню. Якщо ти хочеш когось ще взяти собі в підмогу, ти можеш в своїй уяві представити когось, бабусю, можливо, якихось домашніх тваринок, які у тебе є. Можемо всіх їх взяти. Угу. Так, є. Я можу йому казати? Так, ти можеш йому казати. Уходи. Я більше Так, не хочу, щоб ти з нами жив. так. Ти не вмієш будувати нормальні стосунки. І ти не знаєш, що таке любов. Мгм. Ти нам тут більше не потрібен. Клас. Окей. Чи можна я йому дещо додам? Так, Як його звали? Віктор. Віктор. Віктор, я як фахівець, як людина, яка знає Женю і знає її історію.
як мама, в мене теж є дитина. Я хочу вам сказати, що все, що ви робите, це неприпустимо. Ви не маєте права так поводити себе з дитиною, цією чарівною дівчинкою, цією Женечкою. Ви мали б показати їй, що таке бути батьком. Ви мали б для цієї дитини стати опорою, безпекою, захистом, а ви для неї стали самим жахливим кошмаром. Ви не справились не з ролью батька, не з ролью відчима, не з ролью навіть чоловіка. Ну і з ролі людини він не З справився. ролью. Да, да. Ви тримаєте в страху цих чарівних дівчат. Ви знущаєтесь, ви робите просто жахливі речі. Якщо б я мала змогу, я б відправила би вас на довготривалу психотерапію примусово. Да. Щоб ви більше ніколи в житті не могли завчинити шкоду цим дівчатам. Його мама, Зараз. його мама потім, коли ми вже подорослішали всі, скажімо так, Мгм. вона почала свинопаксом підкармлювати, так, щоб він про це не знав. І він якийсь час ходив спокійний. Йому Ого. психотерапія Ого. не допоможе, він параноїк, параноїдний розлад. Да. Мгм. Дуже шкода. Да, мама теж виживала, як могла, ти бачиш. Дуже креативна мама, да, з таким підходом. Ого, ого. Да. Що хочеш зробити з відчимом? Мені здається, я сказала, що все сказала, все, що я хотіла, що він не справився, і що, і ще ви у мене викликаєте огиду, тому що чоловік не має так себе поводити. Ви себе поводите як просто маленький, е, такий нещасний хлопчик, хлопчисько навіть, Так і вже є. нещасний хлопчисько. Да. Давай його там залишимо на цій кухні, хай сидить. Давай? Мгм. Да? Ти точно все сказала, чи, можливо, ще щось хочеш додати? Від дитини все сказала. А від дорослої, Жені? Можу сказати. А можна я Так. це буду я доросла? Да, давай, звичайно, давай. І ви сказали, яучки, ркіпяу, Віктор Васильович, привіт. Ось ми з тобою зустрілися, так би його по щочкам чуть-чуть отак от Так. пошебуршила. Сказала би, пам'ятаєш мою обіцянку, що я буду тебе поїти твоєю мочою і кормити твоїм говном, коли ти станеш старий? Все ж, от, Віктор Васильович, 13 років займаюся психотерапією, майже 20 років я пішла в психіатрію, і все одно, сука, кожен раз, як про тебе думаю, отак от бісить все просто, як ти в мене, як кость в горлі став. Яке ж ти жалюгідне уйобіще. А можна да, так казати? Да, звичайно, чому ні? Це Можеш. просто, чисто по-родочськи, знаєш так, Да, розмовляю з ним його мовою. да, випускай, давай. Я би сказала, я знаю все про тебе, блядь. Я знаю про тебе все. Супер. Що твоя еволюційна затримка наступила ще, коли тобі був реально рік, коли твоя мама селючка, яка працювала на заводі, недоділана, блядь, тупорила, просто двохклеточна, одноклеточна колхозниця, уходила і залишала тебе младенцем з якоюсь бабкою, яка тобі мазала слюнями очі, щоб ти спав. Я розумію, що ти пережив крінж, що ти є крінж. Я знаю, як ти засовуєш свій язик в жопу, коли треба з іншими людьми розмовляти, які ти сміливий стаєш тут, в родині. Ну, блядь, це просто недорозуміння. Сорі, звісно, ну я просто ще, от мені просто шкода оцю от дівчину, що вона має просто навіть ліцезріть таке, таку потвору. В тобі все таке некрасиве, не, боже, блядь. Ну, чесно, мені реально просто зараз, що це стало так шкода, він сидить, і він те розуміє, навіть те, що він косіпорить, то робить все неправильно, але йому настільки нічого в житті просто не допоможе.
От він іде це просто потрачене життя. Це просто його просто тільки зліть в унітаз. Це Мгм. просто жертва ну, М. обставин. Просто Ага, Віктор Васильович, уйди по-хорошому. Просто уйди, щоб тебе більше ніколи не бачили. супер, супер. Не знаю, Окей. іди он живи зі своєю мамкою, там, хай вона тебе годує своїми пельменями і чебуреками. Ну, Жень, о, хочеш захистити маленьку Женю? Що хочеш сказати йому? йому? Так, саме з приводу того, що тут з нами ще маленька Женя знаходиться. О, малишка. Ну, дивись, він не опасен, він не небезпечен. От, він дуже маленький, реально, він просто лошок. От, він просто лошок. Ну, я не знаю, їй все одно не можна бути з ним. Да. Давай заберемо її звідти. Я теж Тобто, згодна, да, що просто чел, якщо хочеш зробити хоч щось хороше, просто помілуй нас, ну, і зиді. Угу. Давай ми Женю заберемо звідти. Давай? Ну, давай. Давай, давай, все. Супер. Куди маленька Женя хоче відправитись зараз? А до Можливо, мами не ще до підемо? мами, да, я ж кажу, можливо, ще до мами хочеться. А щоб вона сказала від себе? Так. Ах, мама, чому ти мене не бачиш? Мгм. Ти більше не веселий, як раніше. Ти не радієш життю. Чому ми більше не разом? У нас були такі гарні стосунки, добрі. Чому ти дозволила якомусь дебілу впертись і потоптатися по нашим гарним стосункам? Мгм. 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 Що ще хочеш їй додати? Е, Я на тебе ображена. Угу. Я Слышишся? тебе ще чуть-чуть і ніколи не прощу. Мгм. Зроби щось. Вообще негайно і терміново. Мгм. Давай мені любов свою. Так, любов. Що ще хочеться від мами, Жень? Ну, щоб вона по-дорослому розбиралась зі своїми речами, там, ситуаціями, брала на себе Угу. відповідальність за своє життя, жорстко роздуплялась і взагалі ставала дорослою, адекватною. Так, окей. Чи можу я зараз поговорити з мамою? Так, Супер. Як звуть маму? Марина. Марина. Марина, я розумію, що у вас зараз дуже непростий період в житті відбувається. Я знаю, що таке народження дитини. Я знаю, як дитина забирає весь час. Абсолютно. І я хочу вам сказати, що ви маєте, ви зобов'язані знайти в собі сили, створити певні умови саме для того, щоб вашої уваги вистачало на двох дітей. Правда, одна дитина, вона тотально від вас залежна, вона від вас не може, без вас не може. Це правда так? Можна я чуть-чуть зупиню тебе? В тому ти прикол, що зараз їй супер легко. Вона ще кайфує, вона там спить, прокидається, тут же дитинка, їй дуже подобається, вона його погодувала, потім пішла, прянички поїла, молоком запила, потім вони пішли погуляли з ним, тому що їй просто тупо посрать от, ну, на ще одну дитину. Мгм. От тому це їй легко, а вона взагалі не звикла напрягатися якби, по життю. Ти бачила, як вона задоволена була, як їй було радісно. Так. Угу, да, злишся на неї. Подивіться, Маріна, вашій дитині, Жені, вас дуже сильно не вистачає.
їй дуже сильно потрібна зараз мама. У неї зараз саме той вік, коли вона має ідентифікувати з жінкою. Вона має на вас дивитись і брати приклад. Вона має ставати, перебирати паттерни поведінки на себе, як у жінки. А зараз ця маленька дівчинка, яка дуже сильно потребує мами, вона теж дитина, вона залишається одна. І вона береже ваші почуття і боїться вийти з кімнати, вона сама проживає просто жахливої інтенсивності відчуття, боїться вийти з кімнати і сказати вам, щоб вас, не дай Боже, не потривожити. Тому що вона вже в своєму віці розуміє, що ви не витримаєте, вам необхідно схаменутися і побачити, що у вас є дитина, яка вас потребує, ще одна дитина. Ви, як мама, ви маєте справлятись з цими обов'язками, тому що це ваші прямі обов'язки бути мамою. Бути мамою. Я би з радістю би вас відправила би на курси матерів. Ви мали би спілкуватись з Женєю, а можливо залучати її, не перевішувати на неї відповідальність за дитину, а залучати її, показувати це, спокушати умовно навіть на материнство там, і на материнську роль. Але що ви зробили? Ви просто жили своє життя, і ви просто покинули свою дитину, свою дівчинку, яка так вас потребувала. Це просто неприпустимо. Ви не справляєтесь з ролью матері. Я розумію, що таке новонароджена дитина, навіть якщо це в кайф. Це все одно важкий труд, я це чудово розумію, як мама. Але так само я й розумію, як мама, що материнського серця має вистачати на обох дітей. На всіх. Вона мене взагалі вже тоді не сприймала як дитину. Вона мене просто взяла як бумажку, якусь таку скомкала і Так, викинула. так. Тому я і кажу, що це дитина. Я повертаю те, що це дитина. Мгм. Маєте сприймати її як дитину. Тому що те, що ви зараз робите, буде мати величезний вплив на Женю потім, на її жіночу ідентичність, на все її життя. І те, що ви не могли справитись зі своїм життям, те, що у вас не вистачало тяму справлятись з дорослим життям, з дорослим жіночим життям, вирішувати свої проблеми, це не давало вам права, не дає вам право іти і навішувати на маленьку дівчинку свої дорослі проблеми. Ви не маєте права втягувати дітей в свої дорослі справи. Ви можете поділитись тим, що дитина в змозі опрацювати, але не використовувати дитину як свого психотерапевта або як свою маму. Тому що парентифікація – це коли діти стають батьками своїм батькам. Це величезна, величезна травма. Величезна травма, яка потім впливає на все наше життя. Я дуже хочу, щоб ви задумались, щоб ви почули те, що я вам кажу. А зараз просто подивіться на те, як би це мало бути. Якщо хочете, це буде зараз майстер-клас. Майстер-клас від психолога. Як ви мали поводити себе з дитиною. Зараз просто відійдіть і дивіться. Женечка, ти як зараз? Да, неприємний такий осадочок, гіркий, Мгм. бридко Мгм. від цього всього. Від чого тобі бридко? Скажи, що тут? Мене образили і Мгм. образили, і наплювали в душу. Мгм. Так. Хто тебе образив? Мама, Мама образив. і Мгм. відчим, от вони всі ображали. Вони просто зробили так, що мені в цьому домі знаходитись нестерпно. Мгм. І Да, їх байдужість бісить, їх так. тупість якась емоційна, їх наглість.
Я впевнена, що все вони прекрасно розуміють. Мгм. Ну, просто не хочуть. Мгм. Просто Да. вони обнаглели і просто суд в очі, блін. Мгм. І що це непонятно, що в 9 років людина це дитина ще. Звісно ж, понятно, дураку понятно. Да. Мгм. Женечко, мені дуже шкода. Я повністю легалізую твою злість зараз, тому що ти маєш повне право лютитись на них. Тому що, правда, вони ніхрена не справлялись зі своїми обов'язками батьківськими, ніхрена не справлялись, вони не справились. Мені дуже шкода, що так. Чого ти зараз хочеш? Кажи мені, будь ласка. Хай вибачаються переді мною. Мгм. Я розумію, що дуже хочеться вибачення від наших батьків, але ми не можемо зараз, на жаль, цього зробити. Ми не можемо їх примусити вибачатись перед тобою. Я ж казала, в розкритті можна все. Ми не можемо змінювати минуле. Ми змінюємо значення, розумієш? Ми надаємо значення, тому що якщо ми будемо зараз змінювати минуле, то ми можемо дуже сильно нашкодити психіки, і наша душа в це не повірить, це по-перше. А по-друге, це може ще більше закріпити нашу грандіозність і занурити нас в фантазії. Ладно, тоді можна ще трошечки побільше їм злості повиражати? Давай, звичайно, звичайно, так. Я вважаю, що ну так же я можу сказати, я вважаю, що ви маєте вибачатись переді мною. Що ви дуже Так, сильно звичайно. неправі, що ви все зробили Так, неправильно. Ви взагалі не поняли, хто перед вами. так, І ви так. мали займатися мною. Ви мали, по-перше, мати між собою гарні стосунки, забезпечити теплий клімат в родині, гарну атмосферу, а не так робити, що краще хочеться пожрати говна, ніж бути в цьому домі. Що тут взагалі просто неможливо знаходитися. Просто тепер, навіть коли згадую про це, в мене ж все зжимається. Мені просто хочеться вищемитися будь-куди, але тільки не жити там. Що за безобразія? Як можна було все настільки тупорила, блядь, зробити? Це ж треба просто примудритись. Мгм. І все, що ви робили, тупо було, просто тупо. Супер. І ви жодного разу в мене не запитали, чого я хочу взагалі. А, Мгм. ну, да. Чуть-чуть запитала пару разів. Мгм. Ну, треба, Чого? мені треба було ще більше. Мгм. Так. І вообще. Я навіть не знаю, от що. Мгм. Ну, типу, я навіть не розумію, що люди роблять, типу, в нормальних родинах, коли в них все добре. Ну, я знаю теоретично по розказам друзів. Вони кажуть, а сьогодні ми малювали всі вчетверох, а потім ми пікли там пиріжки. Ну, в нас це теж вроді якби все було, але воно все було таке тупе, так багато було якогось примусу, там все було таке бездушне, все було таке чорне, дебільне. Просто Мгм. ідіоти. Мгм. Просто такі, просто. Не, да, не, просто не люди. Недолюди. От такі от. Мгм. Два неандертальця, блядь. І один одного насправді варті на 100%. Ось ця от інфантилка, яка починає щось блеяти, як вівця, і що-то там жалітись, і розповідати, що це. А поки ти з нею розмовляла, вона там вже почала виправдовуватись. Що о, там моя мама мене там те, теж там залишала, я не вмію. Ну, в общем, починається Мгм. виправдательна жижиця, як каже мій друг. Гарний вислів. Є Мгм. анекдот. Дали русскому два шарика. Ну, там, французи, типу, і німцю. Ну, і русський один потеряв, а інший сламав. Ну, от це їх батьківство зі мною. Це просто Мгм. піздос. Ну, я не знаю, що робив. Ну, що сказати.
Мгм. Взяла б їх отак от просто і головою би так акуратненько постукала б одне об одне. Можливо, там би щось мозги якісь на місце встали. Ну, я не знаю. Да, нібито струсити хочеться, врозуміть хочеться. Да, да. Що, готова їх залишити там, щоб обтікали? Бідний Ігорьок. Так. В Що? сенсі, не бідний він, не бідний. Так. Але я почала про нього піклуватись і турбуватись, щоб він такого ж самого болю не відчував. І ще й, блядь, виховала психічно здорову людину. От реально, от клянусь. Абсолютно психічно здорова людина. Ну, я розумію, що це не батьки його таким зробили. Мгм. Ого. Мгм. І це все Слухай, настільки, ну, це все настільки в ущерб моєму життю, якого в мене просто по факту, виходить, не було. Це скільки так. треба психічної енергії, уваги, часу віддати на те, щоб їх, по-перше, витерпіти, потім цій мамі ще догодити, повністю емоційно обслужити, потім ще одну людину з нуля виростити психічно здоровою. Ну, це Мгм. просто неймовірний психотерапевтичний ресурс, який коштує $250 на годину. А я це робила просто роками. Мгм. Ну, напевно, треба їм виставити счет, я не знаю. Так, хотілося б виставити рахунок, розумію. Да, хотілося б. Мгм. Да, розумію. Ти дуже зарано стала грати в роль мами. Дуже зарано. Да, і психотерапевтом, звичайно, звичайно. Це материнська така фігура. Дуже зарано. Як в тобі вистачило любові і мудрості взагалі, да, виховувати брата і давати йому те, чого ти, можливо, вимагала сама? Да. Чого, можливо, вимагала сама. Неймовірна сила. Ну що? Насправді не так багато я вже й вимагала. Мені просто треба нормальну родину, типу. От просто Мгм. нормальну родину, де всі люблять одне одне, де Мгм. просто щось хорошеньке відбувається. Це ж не так Хорош. важко. Давай з тобою зараз пофантазуємо і, можливо, уявимо себе, що би ти хотіла робити. Ось давай так. Які у тебе є потреби саме зараз? Які у тебе є бажання саме зараз? Куди ти хочеш, Жень? Ну, я би хотіла тут точно тут не бути і ніколи більше тут взагалі не бути. Чи щоб, якщо піде відчим, наприклад, і Мгм. мама буде реабілітуватись, то можна і тут бути. Але саме головне, мені хочеться бути з добрими і нетупими людьми. Тобто Ми сповнити підходимо довір. під цей опис. Добрі, не тупі люди. Підходимо? А? Ми? Так, Да. да. Підходимо? Супер. Кого ще хочеш взяти в нашу коаліцію? Як добрих і нетупих? Мгм. Візьмемо Ларису, Так. візьмемо всіх от друзів, з якими мама, звісно, припинила спілкуватись, тому що відчим ну, їх відрізав, якби. Ну, тобто він відрізав її від всього її середовища безпечного, щоб зробити слабкою, як класичний Так. тиран. Так. Та всі кайфові, от всі, хто з чим теж був, з якимись своїми проблемами, там, психопатологіями, але вони були добрими і не тупими. І з ними було дуже кайфово. Так, кого ти хочеш взяти зараз з собою? І куди хочеш з нами зі всіма відправитись? Та просто можна тусіть, ну, зняти якийсь дім, чи ну, це може бути будь-які дома, це ну, можна подорожувати, можна Клас. поїхати до Лариси. Це взагалі не важливо. Це може бути будь-яка локація. Поїхали. Поїхали до Лариси. Поїхали. Супер. Поїхали. Поїхали. Що ми там будемо робити? А я там вже в неї вдома була. Угу. В неї дуже круто, в неї там постійно відбувається якийсь двіж, до неї приходять в дім гості. До нас Угу. ніколи не приходили гості. Так. Ну, дуже Окей. така, ну, чи там на Новий рік якісь там батьки, типу цих батьків приходили. Так. Ну, типу, колхоз і формалін. Так. От, і ну, там приходять гості,
хтось щось готує, але не тому, що там треба готувати, а тому, що з любов'ю просто захотілося приготувати, наприклад, там пиріг чи млинці. Ну, пиріг хочеться сьогодні приготувати. Мгм. Круто. З якою-небудь такою солоденькою начинкою. Мгм. Такою там, наприклад, яблучно-ягідною, чи просто ягідною. Чайок попити. Супер. Там живуть тварини, там є кіт, собака. Ух ти. От перше, з чого почав відчим, значить, свою політику, це з того, що він вигнав кота. У нас з мамою був кіт. Він його Ого, вигнав, його просто виселили. Просто садіст. дійсно. Ну, і ви виселили кота, а я стояла на це думала, а наступна буду я, якщо буду випендрюватися. Так, моя дівчинка. Да, тобто там люди, вони постійно щось обговорюють, ці добрі і не тупі. Мгм. Обговорюють, спілкуються, їм цікаво, як в кого справи, вони одне одне підтримують, приймають участь в житті одне одного. Кожен може прийти туди зі своїми проблемами, він знає, що його там підтримують і допоможуть йому, і поділитися радістю. Мгм. Ого, клас. Там не дуже багато приділяють прям уваги якимось побутовим речам. Це не саме головне. Саме Мгм. головне це близькість, спілкування, емпатія, щоб було тепло, щоб було безпечно. А про що ти зараз хочеш розмовляти, Жень? Які теми, і що тебе зараз цікавить, дівчину 9-10 років? Це такий вік. Ми прям заходимо вже в підлітковий вік. Це таке дорослішання. Там стільки цікавостей, стільки всього. Чим ти зараз цікавишся? Да, от мені якраз цікаво послухати, як вони роблять бізнес, наприклад, як Ти вони орієнтуються в житті, як вони намагаються опанувати якомога більше там території для себе відвоювати. Ну там якось таку здорову домінацію через трудолюбие робити. Це ж зараз ти як доросла кажеш. Ну, мені б цікаво було їх про це послухати, які вони всі ділові, Ага. як вони заробляють, Дорослі розмови хочеться послухати такі про життя. як вони заробляють гроші, які вони круті, як вони все можуть. Клас. Супер. Як ти себе в цьому оточенні відчуваєш зараз? Що зараз в тілі відбувається? Давай, тому що ти тоді казала, що тобі нібито в душу наплювало. Що зараз з твоєю душою відбувається? Ну, ще чуть-чуть є відчуття, як би тебе туди наплювали, але воно вже в такий маленький шрамик. А давай ми зараз через образ зайдемо і вичистимо ось це остаточне це все. Да? Давай. Що ми можемо з тобою взяти? Давай уявимо це. Можливо, нам необхідно взяти швабру, можливо, якесь світло і вимити це там, вичистити, відправити це все просто в космос, хай летить з космічною пилюкою. Що? Да. Це треба шланг з огромним напором води і Супер. просто так дуже довго так вичищати, промивати, прям так. Пш. Давай промиваємо, вичищаємо кожний куточок за куточок. Так. Куди вода вся стікає, вся далеко-далеко вода. Да, Е, зівай, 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 молодець. Молодець, Рафівна. Ой, клас. Да, збрасуй. Що зараз І так от відбувається? тьфу-тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу-тьфу. Випів. Все. Все, їх туди. Так, давай, можливо, щось туди додамо. Давай уявимо собі світло. Посадимо Тепло квіти туди. світло. Так, квіти хочеш? Да, рожеві такі маленькі. Вау, давай засадимо все це квітами. І для того, щоб квітоньки взайшли, нам потрібне сонечко, теплота, такі лучики, які наповнюють життєвою силою, да, і радістю це на всередині, все навколо. Засіяємо це все рожевими квітами. Клас. Як зараз відчуваєш? Ну і зараз я розслабилась. Клас, супер. Можемо з цим квітником повертатись до всіх, чи ще щось хочеш? Да, можу. Можемо? Клас, клас. Давай повертаємось до всіх. Я би пісеньку заспівала. Давай! Клас! Ну, вони там
що ти свої дорослі штучки. Я така, о, привіт, я тут є. Ну, мені дуже подобається зараз малювати, не знаю, танцювати, співати. Тобто мені би хотілося показувати їм штучки якісь, ну, от, демонструвати свої якби, дари. Я от в цей період я постійно всім малювала, що ти й дарувала. Клас. Супер. Давай робити це. Давай. Що хочеш намалювати? Всіх нас разом. Так, клас. Чудо. Чудово. Чи можемо ми залишити тебе там зараз? Чуть-чуть ні, тому Так, що е, кажи. ну, ці люди, вони, я маю на увазі маму і відчима, вони ж існують на землі, Так, вони будуть існувати. і мені боляче від цього. Ну, типу, вдруг вони мене захочуть повернути назад до себе. Мгм. Треба їм заборонити це, Заборонити повертати. Угу. Ой, щоб це я так. точно відчувала себе в безпеці. Ого, да, такий важливий крок. Важливий крок. Давай ми натиснемо на кнопку пульта і уявимо собі, що між тобою і ними є така безпечна, прозора така стіна, як скло, можливо, або як купол, а як захисний купол уявимо себе. Що у тебе є цей купол, який ти можеш активізувати в будь-який момент. І тільки ти вирішуєш, кого впускати в цей купол, а кого не впускати в цей купол. Ну, Тому що люди будуть різні, і вони будуть жити во всі віка. Бувають люди хороші, бувають люди, які вчинять не дуже добре, вчиняють, які вчинять погано. І ми, правда, можемо обирати і фільтрувати своє оточення, тих людей, яких ми до себе впускаємо, свій простір, своє поле, як то кажуть. що Як Ігорьок виросте, як вони? хочеш його теж забрати до себе? Ну, а ще це не дуже, якщо чесно, це ж не моя дитина. Як... Так, да, да, розумію. Ми же знаємо, ким він виросте, ми же знаємо, який все ж таки ти вплив на нього мала. Ми вже знаємо, який він. Це У її мене не дитина. буде поруч з ним. Він теж виросте таким. Хочеш приходити до нього? Да, тут дуже така непроста ділема. Да, буду приходити до нього. Мгм. Насправді, я, коли жила з батьками, іноді, коли Лариса приїжджала, ну, епізодично, буквально Мгм. мені цього вже от так вистачило, щоб ну, вижити якось. Да. Значить, і він би якось вижив. А можливо, я йому навіть такою любов'ю і нашкодила, що він одразу так з бухти-барахти прямо отримав тонну якогось безумовного прийняття любові, уваги і підтримки, і не просто нормальних, а ще з моїм болем, типу, що я долюблюю. Ну, коротше, ти зрозуміла. Теж якісь елементи такі співзалежності. Можливо, без цього би Звичайно. і краще жилось. Звичайно. Ну, ми всі народжуємось тотально залежними, да, потім співзалежними, контрзалежними, незалежними стаємо. Тому це просто етап розвитку, просто дехто застрягає на деяких етапах. Тому бути з немовлям в залежності це абсолютно нормальна, здорова природня історія. Да, так і мало бути. Просто ця залежність має формуватись з батьками, да, в основному з Да. мамою. Да, тут виходить, що так незрозуміло, з ким воно сформувалося. Блін, походу, Ігорюк на психотерапію зараз піде. Ігорьок, Ігорьок. Отак от. Ну да, Так, да. Можна іноді з ним спілкуватись чисто як брат і сестра, без так, якихось так і пирогів, має бути. Так і має бути. да, без надмірної відповідальності, на рівних. Ось так і має бути.
Саме так і мало бути, тому що у нього є батьки, які його народили, які його привели в цей світ. Да. У нього є чарівна сестра, яка теж мала величезний вплив в його встановленні, в його вихованні. І це чудово. Це А чудово. мною хай займаються мої вихователі. Спочатку ми будемо просто кайфувати, потім мені чогось, наприклад, захочеться. Наприклад, ходити там, ну, займатися чим-небудь, наприклад, музикою чи танцями, і щоб вони мене водили куди-небудь, щоб в мене було своє життя, свій простір, своя, ну, відповідальність, якась своє захоплення. Я дуже хочу зараз звернутися до маленької Жені і сказати їй, що вона більше не має сидіти наодинці і проживати ці жахливі емоції на самоті. Що тепер вона завжди може звернутися до мене, до дорослої Жені, до Ларіси, да? І ще такого, кого вона забажає, що вона не має витримати це все сама. Не має. Так не має бути. Ми завжди можемо розділити будь-які свої емоції з близькими людьми. Для цього нам і потрібні стосунки, для того, щоб ми могли розділити і радість, і горість. Підставити плече один одному, коли це потрібно. Це і є самі здорові стосунки. Це така взаємозалежність, коли ми і самі, в принципі, можемо, але краще, щоб хтось поруч був. Так Да. ми і будуємо близькість. Це чудово. Це до того, що ти не маєш це все проживати одна. Щоб ти завжди знала, що як тільки ти захочеш, ти можеш нас покликати, і ми прийдемо. Ми будемо поруч. Завжди. Як ти зараз себе відчуваєш? Бувало в мене в розкріпсах, що я багато ридала, але щоб я багато зівала, такого ще ніколи не було. Як напруга спадає. Ну так, да, дуже спокійно себе відчуваю. Мгм. Мгм. Це чудово ж. Це чудово. Тепер можемо тебе залишити. Ми можемо і себе клонувати, я можу себе теж там дублювати в цих спогадах і залишити, якщо ти хочеш. А що ти будеш зі мною робити? А що ти захочеш? Я за любой кипіш, кроме голодовки, як то кажуть у нас в Одесі. Ну, да, напевно, і хотілося б, звісно. Ну, я думаю, що ти дуже багато зможеш дати якраз материнської любові, і підтримки, і ніжності, і турботи. Така Мгм. чисто мама, мама. Така мама, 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 мама. Мгм. Так. Щоб я Клас. могла бути завжди розслабленою, ну, такою, ні про що не думати. Ну, в стані дитини, Мгм. тому що я Так. є дитина. Добре. Залишаємось так. А зараз ми з тобою дорослою по місточку переходимо назад в нашу реальність. Роби глибокий вдих, видих і розплющуй очі. Да, знімай. Вау! Це так приємно. Навіть не хотілося повертатись. Мгм, да, я бачу, ти прям так іще. Да, це правда дуже приємно. Клас. Як ти зараз, Жень? Мені дуже приємно. Хочеться так чуть-чуть прилечь під ковдрочку і відчути таке тепло, затишок, як в коконі побути. Ну, Мгм. да, в цілому зараз все хорошо. Мгм. Як на душі? Я думаю, що мені би ще знадобився якийсь час, я не знаю, там, от коли я залишилась з цими людьми прикольними жити, щоб я, напевно, походила до якогось дитячого психолога, тому що це реально досвід ПТСР життя з цими людьми просто.
І щоб мені там допомагали це якось висловити, вималювати, доплакати, допротрусити. Тому що от скільки би ти не вичищав нічого, але от просто воно як стихійне, от як війна, як щось таке, от просто воно реально вводить тебе вже в такий стан Мгм. Мгм. жорсткий. Да, да. Тебе дуже сильні захисники, це правда так. Дуже сильні. І тому що там є що оплакати, Жень. Там є що оплакати, правда. І з цим побути теж необхідно. Просто для того, щоб оплакувати, відгорьовувати деякі моменти, нам необхідно взяти ресурс. Да? Взяти ресурс. Для того, Мгм. щоб це все допрожити. І опанувати. І потім з прийняттям сприймати це все. А як оплакувати? Воно приходить саме. Оплакування це коли ми визнаємо факт втрати, факт того, що не сталося, що з нами не сталося, а мало бути. І коли ми визнаємо цей факт, що я маленька дуже хотіла маму, я дуже хотіла, щоб у нас зберіглись з нею ці стосунки. Я б дуже хотіла, щоб не з'явився би цей відчим, який завчиняв стільки шкоди. Я б дуже хотіла бути донькою своїй мамі, щоб наші стосунки вони розвивалися і далі, але цього не сталося. Ось цей факт того, що не сталося. Ось він дуже сумний. Ну да, я просто втратила маму, Мгм. і вона. Ну, тобто, коли я прочитала книжку і плакала до рескрипції, це для мене дійсно був такий момент, коли я його там переживала. Ну, як Мгм. смерть така Кошмар. і нове народження. Ну, тобто, Да. да, при живій мамі, якби повна втрата мами, це щось абсолютно неадекватне. Мгм. Да. Таке завчасне дорослішання, тому що це якийсь такий, як передвчасний підліткова криза така, знаєш, відбулась нібито. Нібито. Угу. Тому що і бунт такий підлітковий, да, і претензії такі підліткові, що ви всі маєте, да, і вибачатись, і що ви все робили не так. Це дуже притаманно цьому віку. А за цим всім у нас виходить потім прийняття. Тобто, коли ми всі виходимо по стадіях горювання, якщо хочеш, я тобі потім пришлю цю картинку, вона є в вільному доступі в інтернеті, кудись сюди прикріпимо її. Які стадії горювання у нас бувають. І, в принципі, мені дуже близька ця ідея, що нам є що відгорювати, і ми маємо відгорювати навіть деякі свої ілюзії, як би воно мало бути. І стикнутися з реальністю і прийняти свою дійсність, прийняти свою реальність. І вже на основі цього будувати своє життя. Тому що так у нас там зависає така маленька дитина, яка ще сподівається, яка ще не вбила надію, яка вже хоче, щоб ну ось зараз прийде мама і вибачиться, або ось зараз щось станеться. Тобто ось така історія, а воно не сталося. І у нас таких дітей може бути дуже багато всередині нас. І тоді ми вже виступаємо в ролі тієї мами, яка ну, не прийшла. Ми кажемо, що так, мама тоді не справилась, але ми зараз тебе чуємо, і ми зараз про тебе попіклуємось. Так, це не мама. І це дуже сумно, тому що хотілося б від мами. Але я ніколи тебе не зраджу. Коли ми самі до себе, я маю на увазі, звертаємось. Я ніколи тебе не зраджу, я ніколи тебе не покину. Я завжди буду з тобою, я завжди буду тебе чути. У тебе є я. І, на жаль, мами не було поруч, мама не справилась. На те були свої причини. Ми зараз не будемо виправдовувати її. Тобі правда хотілося мами, але її правда не було поруч. Не було. І ось це саме є точка зросту. Коли наша особистість зростає, коли ми виростаємо над травмою, над цією. Коли наша особистість стає набагато більше, ніж наша травма, яка сталася. Да. Трішки так філософсько у нас так вийшло.
Ну так, да, коли в мене все це розкладеться по полочках, і я вже відчую ефект цієї рескрипції, як в мене змінилось життя. І, ну, можливо, тобто тут так багато нового було в цій рескрипції. Ну, по-перше, що я просто не знаю, як типу, має виглядати нормальна родина і нормальне задоволення потреб. По-друге, оказується, що я якби була, ну, прям реально буквально, виходить, як сирота. Ну, тобто я там жила як з чужими, типу, жінкою, чоловіком, просто як якась, ну, типу, що в мене, оказується, як померла якби мама. Да? Тобто оплакати те, що в мене не було мами аж з 9 років. Мгм. І, да. І виходить, що можна, відчуваючи себе в безпеці, просто приходити і казати про свої потреби. Ну і не боясь образити людину. Ну, це в розумі також. Так, так. Що тебе почують, не обов'язково залишатись наодинці, що ми маємо прийти і просити про допомогу, коли це необхідно. Що навіть якщо нам якась людина відмовить, або вона скаже, я не можу тобі це дати, це не означає, що всі люди відмовлять і не зможуть цього дати. Мгм. Не треба залишатись наодинці своїми почуттями. Мгм. Да. Ти трішечки, та навіть не трішечки, а ти сумна. Да, мені шкода себе. Мгм. Ту дитину мені шкода, правда. Да. Ну, типу, я реально зараз згадую, от як це жахливо. Мгм. Якщо в мене сиділа навіть будь-яка людина близька в сусідній кімнаті, ну, не в сусідній, ну там, в общем, в цьому ж самому приміщенні, і ридала би через те, що я для неї померла, Мгм. якби щось можна там було знайти, якісь засоби, щоб щось з цим зробити. Ну, Мгм. Мгм. жорстокосердие, Мгм. ступень, ну, в общем, ладно. Ну да, вражає Мгм. досі. Я хочу додати трішечки радості в це все. Знаєш, ну тобто я не хочу зараз уходити в якусь поляну, що типу, о Боже, як все чудово, як все класно, ну, тому що реально не класно. Тому що реально було не класно, і тобі реально маленьке не вистачило. І з цим прийдеться стикнутися до прожити. Тобто, ну, відчувати тут і зараз сум це абсолютно нормальна така умовна історія. Ну, дуже хочеться дати надію ось тут тобі. Ну, придати якесь значення, що так, мама не змогла, але ми зможемо. Ми йдемо до цього. Ну да, в мене вже всі мої там нейрозв'язки, які існують, вони вже панічно починають мені кричати: Женю, а що ж робити? Получається, що якщо ти цю всю ідентичність собі вибудувала як захисну, то що тепер з нами буде з усіма, як жити далі? І я така, ну, все класно, якраз ну, я стаю все більш і більш е, просто щирою, собою, зціленою. І навіть те, що я показую цей процес, це от і є психотерапія. Тобто не треба там бути супердостігатором, там, вчитися на п'ятірки, читати вірші, набирати підписників переглядів, там всім причиняти оце от добро, всіх робити психічно здоровими. Просто от будь живою, любляною, проявляюся, типу, ну, більше акцент. Таке послання собі тепле ти зараз даєш таке доросле з дорослої частини. А ось там те, що ти кажеш, це така екзистенційна тривога, дуже сильна, навіть жах такий, да, налякання. О Боже, якщо ми зараз це зруйнуємо, то що тоді від мене залишиться? Я насправді це дуже часто чую на своїх сесіях, да, з клієнтами. Це такий дуже розповсюджений страх саме у тих людей, у яких є дуже такі щільні, класні надбудови, ось ці такі класні доспіхи, захисники, які їх прокачують все своє життя, а там всередині сидить маленька дитинка. У мене, до речі, є дуже класна картинка з приводу цього метафоричних карток.
Зараз я її намагаюся знайти. Це саме про ось ці доспіхи, да, і ось про це відчуття всередині, таке, яке у нас є. Да, про дитинку. Зараз я пошукаю. Ось вона, чудова картинка. Дивись. Да, ось така штука. Нам необхідно підійти сюди, до цієї, бачиш, самотньої дитинки, яка Помаленьку обняла дитину. коліночки, яка і зброя є, тут і доспіхи у нас тут є. І цю дитинку визволити і сказати, тобі вже ти не маєш захищатись, ти в безпеці. Ми тут, ми тут, ти маєш зростати. Ми можемо тобі задовольнити твої потреби, які тобі необхідні для зростання. Тому що у кожної людини зростання буде відбуватись да, в свої терміни певні. Ми не можемо це пришвидшити. Ми не можемо додати туди там дуже багато всього, тому що якщо ми будемо квіточку не полівати, а зальємо її, вона теж загине. Ми не можемо гіперопіки додати туди, тому що гіперопіка це теж насилля. Ну, виходить, що зараз в мене ще щось все перекрутилось, і тепер в Так, мене інше. давай. Ну, типу, виходить, що до того, як я до тебе прийшла, значить, я кажу, я хочу пропрацювати таку ситуацію, де я задовільняла маміни потреби, і тому я тепер в близьких стосунках так роблю. А тепер виходить, Так. що якщо я там вчепилась з цього бідного Ігорька, який ще не встиг народитись, такий просто, і я вже почала його так якби садистично, так перфекціоністично любити, дуже сильно намагаючись йому дати всю любов, якій не вистачало мені. Це значить, виходить, що через оцих людей я люблю. Тобто, оцей якби сценарій я проговорю. Тобто я намагаюсь любити Але через проекції ми. себе, типу, не маму. Типу, я до цього думала, що я от з людьми, наприклад, да, от як любовний сценарій Так, проявляється. так. Ага. Їх задовільняю, типу, як мою маму інфантильну. А оказується, що я даю неїстово любов тоннами, таку, якій не вистачало мені, коли я відчуваю їх біль, і мені, і, Мгм. типу, я так емпатично, типу, ну, як. Ага. Назад очікуєш від них любові або від світу такої ж самої любові, в такої ж самому обсязі. Ну, типу, я зараз вам додам, і тепер ви мені будете додавати назад. Ну, те, що прям це як виражено. Тож, то я не для цього це роблю. Так. Розумієш, а зі своїми дефіцитами що тоді робити? Тому що це як нібито задоволення своїх потреб і любові через проекцію, да? А нам необхідно просто виключити цей зайвий елемент із цього сценарію. Тобто, навіщо нам ще одна людина, щоб отримувати умовну любов, якщо ми можемо одразу це перевернути на себе і одразу почати додавати собі? Мгм. Угу. Але дивись, яка тут може бути пастка. Я ще да, для всіх скажу, що є такі люди, які звикли і так самостійно зі всім справлятись, ось це передчасне дорослішання, парентифікація, ми і так за всіх, і жнець, і штець, і за маму, і за папу, да, за всіх. А саме цим людям і необхідно йти в свою вразливість і намагатись опертись на когось і почати добирати, тобто брати. Ось ця навичка брати, вона в психотерапії необхідна. Тому що я дуже часто теж спостерігаю за такою історією, коли, наприклад, там в певний момент клієнт мені починає щось нібито давати, да, передавати, тому що нема здатності брати нема здатності. І ось ми вчимось брати хоч потрішечку, хоч капелюсечку, візьми, привласни собі. І ось коли ми беремо, тоді ми починаємо якраз таки зростати. Це як, ми не можемо із сосуда щось налити, коли він порожній. Це просто неможливо. Тому нам спочатку ми в психотерапії беремо від терапевта, привласнюємо, потім це все взрощується, і ми вже можемо брати
Да, від себе. Ми можемо самі собі додавати. Тобто в нас будується такий класний інтроєкт же, замість ось цієї кракозяблиці, його критика, я його постійно ось так показую. Да? І замість цього критика у нас вже будується класний, здоровий, дорослий інтроєкт, який каже, ні-ні-ні, все, тепер йди на ручки, тепер я з тобою, підтримуюча така батьківська класна частка. Або здорова доросла, як її називають в схемотерапії. Це така дуже прикольна історія. І ми її взрощуємо, а взрощуємо ми її ось із цієї дитинки. Да? Зрощуємо, дитинка доращується. І все. І вже доспіхи нібито і не потрібні, хай собі в шафі висять, да? До таких часів. Вже можна не захищатись. Можна йти в стосунки, можна брати, можна обмінюватися. Можна не боятись заявляти про свої потреби, тому що там же ж теж була така, там же сформувалась схема емоційної депривації в той момент. Так. Да, коли до мене немає діла, до моїх емоцій немає нікому діла. Я тут сиджу одна і навіть не прошу про допомогу, да, тому що можна ж було в істерики, наприклад, вибіжати, сказати, мама, я не можу, да, почати заявляти, топати ногами, те, що ти намагалась зробити в рескрипції, да, топати ногами, заявляти, ти маєш зі мною проводити час, ти маєш бути нормальною мамою, да, приділи мені увагу, я тут, побач мене, да, я тут. Тобто можна щось так було, да, почати брати умовно агресивно, але як така фраза є теж дуже така сумна, що якщо у мами нема ручок, вона не може взяти на ручки. І якщо вона не здатна давати, наприклад, на двох цю любов і тепло, або ось саме таку любов, яку тобі було потрібно саме в цей момент, да? Якщо вона не здатна задовільнити саме твої потреби тут і зараз, такі, то, на жаль, да, залишається така дуже сильна фрустрація і пустота всередині. Якось так, якось так. Ну, це прикольно, виходить, що якщо я через проекцію люблю інших людей, то мені самій потрібно. Мені просто настільки важко було до рескрипції, наприклад, зрозуміти, які емоційні потреби в мене тут незадоволені. Тобто я вже і то, і сьо. І, виходить, що в якраз підтримці, якомусь брейнштормінгу, тобто якісь такі доволі такі дорослі, такі вже. В емпатії, звісно ж. І в тому, щоб я сама могла легше. Не згодна. Там було, ось розумієш, ось ця маленька дитинка, яка сидить, занурюється всю в книжку, щоб просто не зійти з розуму, да, від напливу емоцій, да, яка проживає наодинці сама з собою ось цей весь жах, там потрібна любов і безпека. Там такі потрібні дуже базові потреби. Ось це прийняття безумовне, любов безумовна, підтримка безумовна. Можливо, просто поруч посидіти і помовчати. Да? Можливо, щось зробити, побрейнштормити, як ти кажеш. Да? Але це така дуже проста така потреба. Да? Базова потреба в безпеці, в любові, в прийнятті. Скоріше за все. Якось так. А потім вже пояснення, да? А потім вже, що мама не може, да? Що там вона ось така, да? Що вона зараз їй там теж важко. Можливо. Так, це потім. Так, це потім. Але спочатку втішити, тому що там регрес такий, знаєш, спостерігається. Такий дуже сильний. Угу. Дякую. Я сподіваюся, це відео було для вас терапевтичним. Записуйтесь на психотерапію до Дар'ї Лапшиної. Контакти цієї психотерапевтки будуть в описі до цього відео. Також хочу вам сказати, що Дар'я не просто дуже талановита психотерапевтка, в неї ще шикарна освіта. Вона є сертифікованою схемотерапевткою і зараз вона проходить процес акредитації в Міжнародному товаристві схемотерапії. Також підписуйтесь на мій Patreon, там дуже багато клінічної інформації про емпатів і нарцисів. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, чекайте на мої нові відео. Я вас всіх дуже-дуже люблю, обіймаю і всім па-па!